Хеппі-ендом закінчилася історія з порятунком півторамісячного цуценяти у Луцьку. Його, знесиленого та наляканого, підібрали на одній із вулиць. Про знайду розповіли в інтернеті, а потім віддали його у притулок. Та довго там малий симпатяга не пробув. Вже наступного дня у песика з'явилася сім'я. Я взагалі на вигляд подивилася. Такий жучок маленький, да? Да гуйте. Мама чотирьох дітей Тетяна Калькова розповідає про своє перше знайомство із пухнастим клубком на ім'я Баді. Каже, шукала на сайтах тваринку доньці на подарунок. Ми питалися, що вона хоче на день народження купити чи подарувати. Вона казала, я нічого не хочу, я хочу тільки собаку. Подаруйте мені собаку, це моя мрія, найбільша мрія, яку я хочу. В родині песик уже третій день. Дуже любить прогулянки, дитяче товариство і тепле молоко. Вже пройшов обробку від паразитів. На черзі – стерилізація. Спокійний, грайливий, бачу, що дуже любить діток, він, певно, з дітками був. Їсти їсть поки що одне молочко, більш нічого не хоче. Давали все-таки каші, все, ну, він такого не сильно хоче їсти молочко. Напевно, йому десь місяці півтора-два. Більше немає. Хвостання забрав з вулиці екіпаж патрульних. Беззахисного малюка стражі порядку помітили на автомобільній парковці. Рятувати чи ні, довго не міркували. Очікували, що, можливо, до нього прибіжить мама. Тобто вони ще 15 хвилин оглядали територію, дивилися, чи не підійде до нього мама його. Але після очікувань помітили, що собачатко зовсім беззахисне, воно було саменьке. Тож його одразу відвезли в комунальне підприємство «Ласка», де віддали також в небайдужі руки. Зоозахисники одразу кинули клич інтернет-спільнотами, щоб прилаштувати песика в добрі руки. А самі сполошились. Виявляється, Баді уже мав родину з їх подачі. Однак сім'я повелася підступно. Не прихистила цуценя, а викинула його на погибель. В неділю вони забрали цуценя, а в понеділок вже зранку викинули його на зупинку. Маленьке, беззахисне. Навіть не справа в тому, що воно таке красиве, як таке красиве можна викинути, як можна викинути любе. В таку погоду, в такий мороз це собачатко дійсно могло загинути, тим паче воно було біля на території, де була парковка, тобто могли навіть не їхати на неї автомобілі і не помітити, оскільки було дуже маленьке собача. Закону, який би карав за такі проступки, в Україні немає. Єдине, що можуть вдіяти зоозахисники – це поширити інформацію про непорядну людину в соціальних мережах. Адже за статистикою, з 10 кинутих на призволяще цуценят зимою виживають тільки 4. Баді пощастило. Він не лише отримав сім'ю, а й став відомим на всю країну завдяки небайдужим людям з великим серцем. Не забудьте підписатися на наш канал, не пропустіть головного. Конкурент. Новини Луцька та Волині. Підпишись, поділись, прокоментуй.